Паводок на Прикарпатті. В Івано-Франківській області внаслідок негоди підтоплені цілі села. В окремих районах сталися суви ґрунту та каміння. Внаслідок цього відрізаний проїзд до 5 гірських сіл. Поліція перекрила дороги, аби уникнути жертв. Найбільше, за даними Державної служби із надзвичайних ситуацій, постраждав Верховинський район. Подекуди внаслідок рясних дощів вода сягала вікон будинків. У Львові вночі горів склад із побутовою хімією та текстильними матеріалами. Вогонь охопив близько 1500 квадратних метрів приміщення. Полум'я було видно на іншому кінці міста. Двері будівлі виявилися заблокованими, а охоронних ключів не мав, тому рятувальникам довелося їх ламати за допомогою бензорізів та ломів. Притул до стіни будівлі були припарковані автомобілі, тому надзвичайники відтягували їх подалі. У результаті вдалося врятувати понад 10 машин. Зрештою, вогонь ліквідували. Постраждалих немає. Причину загоряння наразі з'ясовує слідство. Вночі 27 серпня на Черкащині сталася дорожньо-транспортна пригода. Внаслідок зіткнення загинула людина. Є травмовані. Відповідну інформацію повідомили у прес-службі патрульної поліції у Черкаській області. Водій автомобіля BMW рухався зі швидкістю 200 км на годину. Про це свідчить стрілка, яка заклинила на спідометрі, не впорався з керуванням та в'їхав в автівки, які рухались попереду. Внаслідок удару пасажир BMW загинув на місці. Самого водія госпіталізували до лікарні.